Бачите, зовні він як звичайний одяг, якщо ми не торкнемося цих липучок. Такий адаптивний одяг роблять у Хмельницькому центрі профтехосвіти сфери послуг під керівництвом майстрині виробничого навчання Тетяни Підгаєцької. Складається з футболки і шортів, тому що зараз, на даний момент, літо, адаптивний одяг різноплановий. Може бути і спортивний костюм, і штани, і піжама, і нижня спідня білизна. Адаптивний одяг у закладі з 22-го року періодично шиють для поранених бійців. Ці ж костюми зробили для цивільних цьогоріч у межах грантової програми для молоді «Апшифт», розповіла заступниця директора з навчально-виховної роботи Олена Загородня. Проект тривав лише 3 місяці. Зрозуміло, що велику кількість ми не могли пошити, це лише 100 комплектів. І це дало поштовх до того, щоб організувати такий проект, який би дав можливість нам на постійній основі займатися пошиттям адаптивного одягу для захисників і захисниць України. Проєкт назвали «Небайдуже» і подали до електронного сервісу «Бюджет участі» Хмельницької міської тергромади, де він, зі слів спеціалістки управління економіки Оксани Казмірчук, став одним із 16 переможців. Ці проекти мають бути реалізовані до кінця року, обов'язково виконавчими органами міської ради, які відповідальні за їх реалізацію. Аби систематично шити адаптивний одяг для військових, потрібно додаткове швейне обладнання. Його, каже директорка Евеліна Царьова, планують купити за кошти, виділені на реалізацію проєкту. Це 347 тисяч гривень. Плануємо придбати 9 швейних машинок, один розкрійний ніж, 2 манекена і праску з парогенератором. Шитимуть одяг у позанавчальний час, зокрема, учні, які опановують професію швачка, кравець, закрійник в окремо виділеному під майстерню приміщенні, розповіла Евеліна Царьова. Ми зробили ремонтні роботи за спецкошти навчального закладу, 180 тисяч. Ми повністю поміняли електромережу, тепломережу. Хочемо створити новий, сучасний, потужний, відповідно до всіх вимог тир, тому що ми маємо вчити дітей себе захищати. Проєкт «Стрілецький тир» реалізовуватимуть цього року в межах бюджету участі в Хмельницькому палаці творчості дітей та юнацтва. Для нього з бюджету громади візьмуть 214 тисяч гривень, за які, каже директорка Марина Пилипак, придбають навчальне устаткування. Наразі за спецкошти закладу ремонтують приміщення. Це буде тир не тільки ж для тих, хто відвідує палац. Ми можемо сюди запрошувати школярів міста. У нас є для цього можливість. У новому тирі, зі слів завідувачки технічним відділом Марини Воляник, вихованці гуртка «Юний захисник вітчизни» зможуть покращити навички стрільби. В діючому тирі відстань до мішені складає 5 метрів, у новому – 65. Охочих відвідувати такий гурток, каже завідувачка технічним відділом, завжди вистачає. Гурток користується дуже великим попитом, займаються як дівчатка, так і хлопці. Нараховує 2 групи гурток, десь по 15-16 дітей в групі. Загалом до електронної системи «Бюджет участі», гасло якого цього року «Проєкти для перемоги», жителі громади зареєстрували 42 проєкти за 5 напрямками. Суму на реалізацію кращих із них, розповіла спеціалістка управління економіки, порівняно з минулим роком збільшили удвічі. У цьому році збільшена вартість проєктів до 350 тисяч гривень. Загалом на реалізацію самого бюджету участі 2024 передбачено в бюджеті 5 мільйонів гривень. Бюджет участі у Хмельницькій громаді, зі слів Оксани Казмірчук, започаткували у 2016 році. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.